Слідство розглядає кілька версій причин пожежі у Калинівці. Серед них – проникнення на частину сторонніх осіб і закладення вибухівки, і неналежне зберігання боєприпасів. Про це заявив головний військовий прокурор Анатолій Матіос. При цьому він наголосив, жодних диверсійних груп там не було, і дані про нібито безпілотник, який кружляв ввечері над військовою частиною, не підтвердились. А от перевірка встановила, арсенал погано охороняли. Там взагалі не працювала пожежна сигналізація. Навіть більше не вистачало половини тих засобів охорони. Це при тому, що півроку тому Кабмін виділив 16 мільйонів гривень для посилення і осучаснення охорони саме артскладів у Калинівці. З них освоїли лише 2 мільйони. Основними причинами, на моє глибоке переконання, є заскорузлість системи проходження, освоєння, виділення коштів і охорони. При великому бажанні можна було і збільшити зарплату, і змінити систему постів, і привести до ладу систему периметру. Ні ворог, ні обставини, ні погодні умови не чекають проходження бюрократії.